Привіт, шановні глядачі. Попросіть до екрану дітей, бо зараз буде цікава розповідь про вовків. Ви думаєте, діти, що всі вовки страшнучі? А от якраз ні. Вовчі дята, вони не то, що милі, а вони цікаві. Бо я зараз розкажу вам книжку про малого вовчика. Ось книжка перша. Книжка називається «Капуста книжка малого вовчика». І сьогодні я розкажу про неї. Тут перші. Тут його батьки відправили у школу поганців, щоб виграти, щоб він став справжнім хижим вовком і вивчити 9 правил. Цих капустих правил буде навчати малого вовчика вовчило хижачило. Цікаво в цій книжці то, що вовчик в кожній історії пише листи своєму мамі і татові. А вона починається так. Любі мої мамці і татку, заберіть свого чухлика-нюхлика. Це його братик. І ще репетун. Це буде вірші книжки, якщо ви прочитаєте. Це відмідь. І ще є суперлітаючий об'єкт Гаврик Воронько. І репетун. Він завжди репетує. Репетун! Він медик Нормас. Він з'явиться в вірші книжці. Ось. Це називається геройська книжка малого вовчика. Тут приїхав пан Крутий Хвіст, і він вдавав себе великим б'я-майстром. І хотів збудувати їм таку велику штукенцію. А насправді то виявився злий пан Крутий Хвіст. І тому він вкрав чухлика-нюхлика. А чухлик-нюхлик такий... Так маленький братик задоволено, це буде в іншій книжці, задоволено порвав свого ведмедика і вказав слід, куди треба йти. Цю книжку ми відкладаємо, беремо третю книжку. Ця третя книжка називається «Кора приведуздався». Раніше вовчик маленький, і мама йому дала тушковані боби. А вовчило хижачило дуже любив їх їсти. А на ложці було написано, не їсти багато бобів, бо вибухнете. А він з'їв усі боби. І що ж ви думаєте? Раз, два, три, вибухнув. Тому це і вовчик назвав цю книжку, ой, цю школу, школа приводознавства. А маленький вовчик під розказував діткам, як треба навчатися, і приголошував їх. А вовчило хижачило, коли помістився в свою могилу, він став привидом і навчав всякими привидськими трюками. Цю книжку ми відкладаємо і беремо другу книжку. Вона називається «Малий вовчик, лісовий детектив». Як у моторошному лісі всі зникають усі звірятка, а малий вовчик, він став агентом лісовим і запрошував всіх друзів шукати звіряток, тому що із ними коїлось то, що неможливо. Дітки, я не буду розказувати, хто цей крадій, але від нього пахнуло печеною м'ятою. Ми цю книжку відкладаємо. І остання книжка, вона називається «Піратська книжка малого вовчика». Ось тут бачите пірат і навіть є Воронько. Ось такий він. В цій книжці в нього був дідусь цього вовчика. А вовчиний дідусь він приховав скарби, бо він був піратом, а малий вовчик їде їх шукати. І ось така цікава пісенька є у книжці піратського малого вовчика. То до бухти допливе,
де їде доріг живе, гострий зуби хай бирає, тоді зуби не заздає. А землячка як почнеться, то лопату хай береться, хай копає, хай радіє, скоро він розбагатіє. Ну що, все відео в нас закінчиться, а в наступному ролику я покажу книжки читання до реготання. І ці всі книжки зроблені у Львові у видавництві Свалого Лева. Я вам прохаю вас зробити іще одні книжки про малого Вовчика. Бо вони дуже цікаві, якщо це дивиться той автор. Ну що ж. Бувайте, глядачі, ми скоро зустрінемось. Пока-пока, і підписуйтесь на мій канал, і ставте лайки. Пока-пока, і ще раз.